Результати виступів на 18-й літній універсіаді України 2023 року. Сумська область посіла перше місце серед областей своєї групи та друге місце у загальнокомандній першості серед усіх регіонів України. За підсумками цих змагань, студентська молодь Сумщини виборола 15 золотих, 16 срібних та 12 бронзових медалей. Сумський державний університет виборов перше місце у своїй групі і друге місце у загальнокомандній першості серед усіх закладів вищої освіти України. В Києві у міжнародний день студентського спорту відбулося нагородження закладів вищої освіти за результатами виступів на 18 літній універсіаді України 2023